Ви дивитесь новини на каналі UA Волинь, у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Під час засідання 22 червня Центральна виборча комісія прийняла рішення про реєстрацію трьох чергових кандидатів-самовисуванців в межах виборчих округів номер 20, 21 та 22 на Волині. Кандидатом у депутати в окрузі номер 20 зареєстрували Вадима Ваврищука. Він народився 15 червня 1974 року в селищі Локачі Волинської області, громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України, освіта вища, пенсіонер, безпартійний, проживає в місті Луцьку, судимість відсутня, самовисування. Кандидатом на виборчому окрузі номер 21 став Олександр Калюжний. Він народився 4 квітня 1970 року в місті Ізюм Харківської області, громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України, освіта загальна середня, фізична особа-підприємець, безпартійний, проживає в місті Коваль Волинської області, судимість відсутня, самовисування. На виборчому окрузі номер 22 ЦВК зареєструвала Тараса Шкітера. Він народився 24 листопада 1990 року в Луцьку. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, директор громадської організації, громадянський рух «Свідомі», безпартійний, проживає в місті Луцьку. Судимість відсутня, самовисування. У Луцьку вшанували пам'ять розстріляних в 1941 році органами НКВС в'язнів Луцької тюрми. За даними дослідника Сергія Годлевського, станом на 10 червня 1941 року у Луцькій в'язниці утримувалося понад 2000 полонених. Серед них – патріотично налаштована молодь, активісти організації українських націоналістів, священнослужителі, представники наукової та творчої інтелігенції. В день річниці розстрілу, щоб вшанувати пам'ять загиблих в'язнів та жертв репресій, лучани взяли участь у скорботній ході, що розпочалася від Свято-Троїцького кафедрального собору до пам'ятного знаку жертвам політичних репресій та до місця розстрілу біля Луцької тюрми. Віддати шану тисячам невинно розстріляних та закатованих українців прийшли кілька сотень волинян. Панахиду за загиблими провів митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Опісля присутні поклали квіти до пам'ятних знаків, що знаходяться на стіні, де 78 років тому розстріляли в'язнів Луцької тюрми. Лучанин Микола Романчук здобув перше місце у другому етапі чемпіонату України з мото-дрег-рейсингу у класі мото до 1000 сантиметрів кубічних. Змагання відбувалися протягом 21 та 22 червня на Луцькому військовому аеродромі. Як це було, розкаже Світлана Павлова. На Луцькому військовому аеродромі другий день тривають змагання з драг-рейсингу. Сьогодні за звання чемпіонів України боролися професіонали. До старту готується Ігор Коряко. Він приїхав з Києва. Ми приїхали на двох машинах. Будемо виступати в двох класах. З 2006 року я займаюсь. Двічі ставав чемпіоном України, майстер спорту України. Цей спорт дає можливість розслабитись, емоції, адреналін. Хороше настроєння, погода, люди, все, їдемо. Так про вдалий старт говорить Гедріус Юрявічус. Він литовець, 20 років займається цим видом спорту. У Луцьку вперше. Каже, трасу уже випробував. Можу сказати нерівно. В моєму авто немає жодного амортизатора. Мені потрібна дуже рівна траса, аби показати хороший результат, але будемо старатися. Авто, на якому змагатиметься Гедріус, єдине в Прибалтиці. Розповідає, відстань у 400 метрів, а такої є дистанція на сьогоднішніх змаганнях, долав за 7,5 секунд. Це його найкращий результат. Каже, щоб перемогти, потрібно... Вміння, тому що всі думають, що лише машина. Але уявіть, на 400 метрів швидкість сягає 300 кілометрів на годину. Треба нею керувати якось, аби тебе з траси не скинуло. Щоб тебе не скинуло з траси, щоб аварії не було.
За звання чемпіона у різних класах сьогодні змагається 6 десятків спортсменів. Серед них Андрій Владімов з Луцька. Цікаві автомобілі поприїжджали. Ми, звичайно, підтягуємося. В нас не такий рівень підготовки, але я думаю, згодом ми їх настигнемо, як кажуть. На злітній смузі Луцького військового аеродрому, окрім авто, літають і мотоцикли. Перед заїздом Григорій Філатов з Одеси спеціальною грілкою нагріває колеса. Нам потрібно максимально нагрітись, щоб краще щепитися з трасою. Можна це зробити на старті, як машини це роблять, але гума дорога, тому гріємось грілкою. На старт. Чемпіонат України організувала Вінницька федерація драгрейсингу та дріфту. Всього сьогодні зареєстровано 62 пілоти. У нас сьогодні є чемпіони Польщі, Германії, Румунії, Молдови. Тобто дуже багато такий європейський склад. Є кваліфікаційні заїзди, вони показують час. Потім ми їх по олімпійській системі виставляємо по парам. І там вже хто кого виграє. І різні класи, в яких вони між собою машини їздять. Ми того року були так само, нам дуже все сподобалося. І пройшли цього року дуже багато емоцій, адреналін, хоч ми тут тільки дивимося, але це дуже круто. Да, рідко де таке побачиш. Ніби, знаєте, звичайні машини, які ми кожен день бачимо, але тут вони по-іншому себе показують. Люди мають якісь хобі, захоплення, займаються, розвивають щось в Україні, щоб люди могли щось ходити, дивитися, ну, так сказати, щоб люди могли відволіктися від буденності. Правда? Кращих спортсменів відзначать кубками, а чемпіони отримають грошову винагороду. Це був останній інформаційний випуск ранкового ефіру. Наступний дивіться о 13:30. Стежте за новинами на сторінці ЮАВолинь у Фейсбук і на нашому сайті. Їх адресу ви бачили на екрані. До зустрічі!